Путін поїхав до Китаю. Ну, чи то полетів. Яка різниця, власне? Путін в Китаї. Давайте так її назвемо, цю саму тему. Поїхав він туди, я нагадаю, з цілою делегацією. Повіз на оглядини, значить, і нового міністра оборони. І старого міністра оборони повіз, правда, але й нового повіз. Ну, по-перше, давайте так, з важливого, те, що я не могла пропустити. Обговорили те, що китайський Новий рік пройшов чудово на Росії. Людове шоу. Музейные выставки, кинопоказы и многое другое. Хочу обратить внимание, что в феврале в Москве при поддержке мэрии города впервые был официально отпразднован Новый год по китайскому календарю. Должен сказать, что его красочные мероприятия прошли с большим размахом и понравились сотням тысяч горожан. Крепнут и двусторонние связи в области образования. В Китае и в России, соответственно, обучаются тысячи, десятки тысяч российских и китайских граждан. Кого, скільки китайських граждан знають російську мову, і скільки російських граждан знають китайську мову вже тепер, не зрозуміло. Але тим не менше. Окей, китайський Новий рік пройшов в Росії хорошо. Молодці, вітаємо вас цим. По-друге, згадав Путін ще й про те, що в Китаї люблять слухати російську попсу. Не раз слышал, как наши китайские друзья вдохновенно поют эти известные популярные мелодии не только у нас в стране, но и в Китае. Не знаю, чи співають вони шамана і яруські, але тим не менше. По-третє, сказав щось типу, наступного разу давайте ви к нам на Калиму. Должно состояться в Москве, у нас, мы вас ждем в России. Уверен, что они послужат дальнейшему последовательному углублению российско-китайских связей. Благодарю за внимание. Чомусь, правда, на території Росії в телеграм-каналах російських пишуть про те, що ну нібито таким чином Путін сказав, що наступні перемовини з Китаєм пройдуть в Росії. А я кажу, що ні. Скоріше за все, Путін сказав, що ну давайте вже, можливо, ви до нас наступного разу приїжджайте, будемо раді вас бачити. Ну, десь приблизно так виглядав весь його спіч, який він сьогодні докладав Сі Цзіньпіну. Ну, якщо вам здається, що Путін зараз в своєму цьому амплуа дуже схожий на Лукашенка, то вам не здається. Він дійсно дуже на нього схожий, приїхав до хазяїна з папірцями відзвітувати, як він керує великою страною. Ну, як то в нього виходить, судити поки рано, але тим не менше. Ну, і пишуть ще і про те, що Росія, значить, вітає готовність Китаю допомогти в політичному врегулюванні кризи в Україні. Сторони, значить, виступають проти затягування конфлікту в Україні і його переходу в неконтрольовану фазу, наголошують при цьому на важливості діалогу як оптимальної форми врегулювання кризи в Україні. Бла-бла-бла-бла-бла. Що означає рівним рахунком нічого. Відеодоказів про те, що Китай виступає за мирне врегулювання. Ну, я не бачила, якщо чесно, виключно слова і виключно в російських телеграм-каналах. Тому я би не читала і не слухала їх, але щоб розуміти, чого саме від Китаю хочуть в Росії, я от почитала і зрозуміла. Дивіться, нібито та, те, що говорив Путін, не стосувалося мирних перемовин. Але по факту, як не крути, йдеться саме про перемовини. Бо вітають прагнення Китаю врегулювати конфлікт. За старою методичкою, правда, забувають, що це не конфлікт, а СВО, яке Путін розпочав самостійно 24 лютого, я нагадаю. Але тим не менше. Що стосується Китаю, можу сказати, що Китай і Росія наполягають на політичному вирішенні війни в Україні, каже Сі Цзіньпін. Ну, на чому наполягають в Китаї, це, звісно, особиста драма Китаю. Лідер КНР Сі Цзіньпін під час прес-конференції з вот этим вот, який традиційно вилазить з бункера, сказали, що Китай і РФ виступають за політичне врегулювання війни в Україні, яку розпочала Росія під керівництвом Путіна. І лідери країн підписали спільну декларацію, провели прес-конференцію, де говорилося про поглиблення зв'язків Китаю і РФ і співпрацю у сфері торгівлі на основі зовнішньополітичних, значить, питань.
Не знаю, чому, знову ж таки, в Китаї називають війну кризою, враховуючи те, що, я ще раз кажу, 24 лютого Путін сам її оголосив, цю саму кризу, і прийшов на територію України зі своїми військами і зброєю. Але не можу сказати, що якісь конкретику видно в цих заявах, або, ну, стандартна практика, підписали декларацію, домовилися більше домовлятися і співпрацювати, домовилися підтримувати один одного. Мені не подобається, звісно, співпраця у сфері торгівлі. Я нагадаю, що з Китаєм теж була така строга розмова, зокрема, Сполучених Штатів, і було певні рішення про те, що не будуть продавати товари подвійного призначення, щоб з них могли виготовляти далі ракети, зброю і бити з неї по території України, тому що так, я нагадаю, дуже важко політично домовлятися і ставити стіл на полі бою дуже незручно, коли зі сторони Росії постійно летять ракети.